Продовжуємо випуск. 25-річна жінка загинула у дорожньо-транспортній пригоді на київській трасі. Аварія сталася поблизу села Благодатне в день 2 липня. Лоб у лоб зіштовхнулися вантажний мікроавтобус та рейсова маршрутка Миколаїв-Первомайськ. Також внаслідок аварії до лікарні було доправлено 15 чоловік, четверо з них у важкому стані. Їхали по своїй полосі, а та вийшла на встречну, йшла в лоб лоб. Він уходив із столкновення, і той різко вправо взяв. І вийшло, що він його перевернув. Ну, стукнув з боку і перевернув.